Я би рекомендував членам виконкому, можливо, розглянути це питання і прийняти звернення до голови обласної державної адміністрації. З якого питання? З питання того, щоб доручити головам райдержадміністраціям посилити контроль, посилити реагування. Ну і не тільки головам райдержадміністрації, а і відомчим органам, які мають свої лісові угіддя. Це Житомирліс, це Міністерство оборони, яке має свої лісові угіддя навколо Житомира.